Se hip-hop antivirus na захист дітей. Танцюй разом з нами і все буде окей. Ми добрі руки з милом частіше. 20 секунд, а у тренді ще більше. Ось так! Ось так! Щоб не хворіти, щиро всміхайся. Обличчя руками, ти не торкайся. Ось так! Ось так! Замість обіймів скажи всім привіт. По-королівськи вітай цілий світ. Ось так! Ось так! В горлі ДРН, нежить жар, дика втома. Викликай лікаря і сиди вдома. Ось так! Ось так! Це хіп-хоп антивірус на захист дітей. Танцюй разом з нами і все буде окей. Кашляти, пчихати, ти маєш знати. Краще у ліко, щоб вірус прогнати. Ось так! Ось так! Твій антисептик, твоя суперсила. Дезінфікуй, це насправді важливо. Ось так! Ось так! Зробили ми правил простих демонстрацію. Стоп! Витримуй безпечну дистанцію. Так! Ось так! Виконуй поради, про друзів подбай. Лайкни здоров'я, життя прокачай. Ось так! Ось так! Це хіп-хоп антивірус на захист дітей.